тисяч українців уже висловилися у додатку «Дії» щодо того, що робити із гербом на щиті батьківщини матері. Там є варіанти зняти його, лишити як є, або зняти і замість поставити український герб. То що і справді варто робити з цим гербом, чому варто робити, і найголовніше, як дерадянізувати пам'ять про Другу світову війну? Про це ми поговоримо з головою Українського інституту національної пам'яті Антоном Дробовичем. Пане Антоне, я вітаю вас. Вітаю вас теж. Ви вже голосували у додатку «Дія»? Звісно, перший же день. Як ви проголосували? Ну, я за те, щоб прибрати герб Радянського Союзу, герб неіснуючої держави. Ось, і всіх закликаю до 21 числа проголосувати. Це вже, до речі, опитування війшло в топ-3 опитування «Дії». І якщо будемо активні, то воно стане там другим за кількістю учасників. І наша активність допоможе нарешті навести лад в символічному просторі нашому. Але там є дві опції щодо прибрати. Повністю прибрати і замість поставити український герб, тризуб. Ви до якого варіанту схиляєтесь? Ну, мені здається, що я особисто проголосував за те, щоб просто забити чистий щит і після війни провести конкурс, визначити, що. Але тризуб теж нормально мене цілком влаштовує. Особливо, якщо переосмислити пам'ять про Другу світову війну, як ви спитали спочатку. Перед тим, як до цієї такої більш глобальної теми перейдемо, хочу вас спитати, чому лише зараз так постало це питання, що нарешті почали щось робити із радянським гербом на одному з найголовніших монументів нашої країни, хоча декомунізація вже триває роки? Ну, насправді, Інститут Нацпам'яті багато разів. Після 2015 року, коли були прийняті закони, багато разів ініціював це питання. Але Київська міська державна адміністрація, різні склади Кабінету міністрів, Міністерство культури, ну, вони не дуже хотіли це питання рушити, тому що тема пам'яті про Другу світову війну – це дуже делікатна тема. Мабуть, наважувався піднімати це питання раніше. Тому, власне, ми теж зайшли з опитування для того, щоб уже нарешті підкріпити будь-які рухи народної підтримки, щоб далі ні у одного чиновника, ні у одного політика не було сумнівів, щоб український народ, власне, розвіяв ці сумніви, нарешті був рух. На вашу думку, якщо герб таки знімуть, що з ним треба робити далі? Можливо, вже треба зробити якийсь великий музей радянської окупації в Україні або історії України під час радянського періоду, скажімо так? Ну, насправді, на Сумщині, в Спичанському лісі, є парк радянського періоду. Насправді, було дуже добре, якби добре профінансувати цей парк. Вони і так молодці, вони там зібрали дуже багато радянських артефактів. І власне, там зробити такий повноцінний, як ви кажете, музей монументальної пропаганди. Це була б цікава історія. Ну, і, власне, герб з батьківщини матері, я теж вважаю, що його треба після демонтажу, просто технологічний процес по-різному може складатися, але в будь-якому разі було б добре його теж зберегти, як приклад того, як, наскільки масштабною була ця пропаганда в Радянському Союзі. Ну і що, власне, з нею потім відбулося? Те, що герб демонтували, на що, ну, не будемо впливати на голосування, але я думаю, що такі українці будуть здебільшого голосувати за те, щоб радянський герб прибрати. Але це перший крок, мені здається, такий відчутний, прям візуальний на шляху до дерадянізації пам'яті про Другу світову війну. От як це зробити? Як прибрати радянський міф із цієї історії? Справа в тому, що Радянський Союз, особливо комуністична партія, вони дуже сильно контролювали зміст того, що люди говорять, думають, читають і знають про Другу світову війну. І, очевидно, не було чесних мемуарів, не було майже ніяких проблисків інформації. Тільки з особистих історій фронтовиків ми дізнаємося, наші родини дізнавалися про інший бік війни, не пропагандистський, а реальний. В тому числі про мародерство і так далі. Тому найперша і найважливіша задача – це друкувати, знімати ролики, фільми, які розповідають правду про Другу світову війну. От, наприклад, минулого року вийшла блискуча книжка донецької історикині Олени Стяжкіної, називається «Рокада», яка розповідає про війну через зовсім інший погляд очевидців, історії цивільних людей, які живе в окупації. Нам речей треба побільше. Так само, як, от, наприклад, Роман Бабин-Яр, Кузнєцова, Анатолія.
Він теж розказує про війну не з точки зору танків, грохоталі, пафосу і так далі, а через історію людей, які живуть в окупації, які знають, що таке лихо війни і так далі. Тобто, чим більше цих поглядів на війну, чим більше правди про війну, чим більше мемуарів, які вдасться там відродити, відкопати, усних історій, тим більш добре будемо розуміти, що це не Велика Отечесна війна в версії комуністичної партії, а це Великий фронт Другої світової війни. Ви можете назвати кілька найгучніших і найнеправдивіших міфів щодо Другої світової війни, які придумала російська пропаганда, радянська пропаганда і продовжує використовувати? Ну, перш за все, це про оце розділення Друга світова і Велика Отечесна. Оце розділення, воно дуже шкідливе, бо воно, типу, відділяє простір оцих східноєвропейських країн від загальної історії Другої світової війни. Це було зроблено для того, щоб Радянський Союз зменшив свою відповідальність за 2 роки союзу з нацистами. Це 9-го року були союзники. Це перший такий великий міф, тобто про цю Велику Отечесну так звану війну. Друге, це міф про визволення, що, мовляв, Радянський Союз визволив Європу. Вони постійно про це розповідають. Дійсно, нацисти були вигнані із Східної Європи, з Центральної, розгромлені. Величезні жертви понесли народи Радянського Союзу, але вони нікого не визволили. Половина Європи залишилась під окупацією, тільки вже більшовицькою окупацією. Про це вони... Тобто це... Ну, і далі дрібніші міфи, типу, там, про звільнення Золотий Вересень, який, типу, омріяний, що... І також про те, що Ленд-Ліз не допомагав ніяким чином Радянському Союзу. Це вже такі дрібніші міфи. До речі, на сайті інституту, на YouTube інституту, вони всі, більшість з них розвінчено, навіть ролики про це зняті, тому всіх закликаю заходити дивитися. Але це топ, я би сказав, ці два. Але знаєте, цей міф, який створив Радянський Союз, він настільки величезний, цей міф Великої Побєди, за який Європа, деякі країни досі підсвідомо відчувають якусь вдячність Росії і тому не можуть зараз вийти з нею у конфронтацію або чітку свою позицію зазначити. Що може зробити Україна для того, щоб Європа і світ побачив, яка справді була історія у цієї Великої Отечественної, яка насправді була одним із фронтів Другої світової війни? По-перше, за все, треба оцей погляд східноєвропейських країн, по яким пройшовся куток цієї війни, спочатку з нацисти, потім комуністи, побільше розповідати. В цьому напрямку поляки, латвійці, литовці, естонці вже багато зробили. Але нам треба теж, щоб наш голос краще був чути в Європі, щоб нас не займалися, знаєте, дискусіями про кількість плагіату в дисертаціях науковців, щоб більше наших видатних науковців їздили на світові конференції, писали круті книги, брали участь в дискусіях європейських на цю тему. Щоб була ця оптика східноєвропейська, українська оптика на події Другої світової війни, вона більш була присутня в публічному просторі і в науковому просторі європейських країн. Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті, долучився до нашого марафону. Я нагадую, що у додатку «Дія» зараз триває опитування, яке називається «Як бути із радянським гербом на щиті батьківщини-матері». Тож заходьте у додаток «Дія», висловлюйте свою думку і побачимо, як ця думка згодом буде реалізована. Ну, а наш марафон триває, і ми рухаємося далі.